Поліція продовжує розслідування кримінального провадження, розпочатого за фактом нічної стрілянини в Ужгороді. Фігуранту справи, окрім хуліганства, оголосили ще й підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженню. Він перебуває під вартою за рішенням суду. Нагадаю, подія трапилась уночі 11 січня на вулиці Капушанській. Близько 2 години на терасі місцевого магазину виник конфлікт між трьома відвідувачами, який завершився стріляниною. На місце події прибула патрульна поліція та слідчо-оперативна група. Правоохоронці затримали 43-річного жителя приміського села Сторожниця. Чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вистрілив кілька разів із пістолета, поранивши 2 юнаків віком 16 і 24 років. За цим фактом поліція міста Ужгорода розпочала кримінальне провадження. Після проведення судово-медичної експертизи слідчі мали підставу повідомити про ще одну підозру затриманому за скоєння правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень.